Стрільба з автоматів, кулеметів та браунінгу М2. Українські десантники продовжують вдосконалювати свої навички на полігоні. Стріляють із різнокаліберної зброї та відпрацьовують тактику ведення бою. Як тренуються наші захисники, дивіться далі в сюжеті військового телебачення. Вік живе, вік учись. Наші бійці продовжують відпрацьовувати свої навички на полігоні. Сьогодні на плану комплексна підготовка, яка включає в себе стрільбу з АК-74, АГС, РПГ та браунінгу М2. Всього хлопцям потрібно змінити 7 навчальних місць. Спочатку воїни відпрацьовують стрільбу по мішенях з АК-74, в парах та з різних положень. Після цього метання гранат. Інструктор ще раз показує техніку, а вже потім бійці самостійно жбурляють гранату з окопу. Наші рядові – це десантно-штурмові війська. І тут комплекс вправ для кожного один, тому що кожен боєць – це взаємозаміняєма одиниця. Немає конкретної посади, вона є, але кожен боєць має володіти всіма видами озброєння, які є в нашому підрозділі. Стрільба з СПГ, АГСу та великокаліберного кулемета «Браунінга» по навчальних цілях має бути у десантників на високому рівні. Попри шалену спеку, з бійців без перебільшень по 7 потів сходить. Тренування тривають. У нас перед СПшкою виставлені цілі, розбиті машини. Також зліва є на 300 метрів щит, по якому ціляться військовослужбовці. Лише завдяки такому комплексному і всебічному підходу до підготовки бійця вдається досягти результату. Це, у свою чергу, відображається на полі бою. 10 вантажівок, мобільну авторемонтну майстерню, 2 комплекси управління БПЛА, також шиномонтаж та 4 лазнепральні комплекси. Загалом техніки на понад 20 мільйонів гривень передав для військових лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко. Частина цих машин для 45-ї артилерійської бригади, іншу 5-й президент супроводжуватиме безпосередньо на передову. Яку начинку має вся ця техніка і як допомагатиме військовим? Дивіться далі. Маємо сьогодні велику приємність нашим добрим партнерам, бо співпраця наша почалася прямо в березні 2022 року. А сьогодні для 45-ї артилерійської бригади ми підготували великі подарунки. Лише суботу-неділю ця техніка була виставлена, ми її щойно завершили ремонт на ВДНГ. Сьогодні тут, на цім майданчику, виставлено продукції на більш як на 20 мільйонів гривень. Тільки зараз. І це тільки на тиждень. 4 оцих красення ДАФа йдуть в 45-ту бригаду. Причому це найдефіцитніше, бо вони беруть більше 1,5 рази, ніж ДАФи Лейленда. Вони більш нові, все приведено в порядок. Нові шини, нові акумулятори, продута паливна система, пневмосистема. Ну, все дуже-дуже круто. Додатково у нас є кран-маніпулятор, який ми вам передаємо, для того, щоб завантажити боєприпаси. І є одна машина, яка йде з гідроплатформою, яка також дозволяє значно полегшити роботу. Сьогодні ми передаємо 4 лазнопральних комплекси. Хтось з диванної сотні, який сидить в Києві, Львові, Тернополі, і каже, та що, лазні, пральні, от хіба це те, що потрібно в військах? Ви приїдьте в окопи, подивіться, як там не митися, чи не мати можливість попрати форму місяць, а потім коментуйте це. Це вже наша продукція, її ми виробляємо. Сьогодні це вже за 70-ті лазно-пральні комплекси. Ви встигли вже їх подивитися? А я. Да? Як враження? Люди пробували. Раніше у нас в основному отримували це розвідбати і десантники. Я твердо наголосив, що артилерія – це не просто бог війни, а ключовий фактор нашої перемоги. Тому
треба приділити значну увагу, значну увагу артилерістам. Це 4, на бригаду буде положено ще 2, для того, щоб в кожному дивізіоні у нас був свій комплекс. Ну і додатково, крім 45-ї бригади, завтра ми передаємо оці 3 Фодена, 2 з яких, подивіться, які красені, йдуть 148-му бригаду. Чому вони там так потрібні? Тому що вони вміють за 1,5 хвилини завантажувати собі на горб самоходні артилерійські установки. Ми вже робили для проведення ремонту Цезаря. Ми робили 20-футовий контейнер з боєприпасами повний. Приїхали, скинули, завантажили, поїхали. Сам себе, без нікого, звичайно. Можемо показати вам, як це робиться. Оце зараз в нього на горбі шиномонтаж. Ви знаєте, що коли град підривається або міна, колеса всі посечені, от він за 10 хвилин переобуває будь-яку машину. Причому незалежно від діаметра колеса. Бронівики, все, що потрібно, ПТРи. Оці два комплекси – це авторемонтна майстерня. Вона йде в один з підрозділів Національної гвардії. А оці два комплекси – це комплекси управління безпілотним літальним апаратом оперативно-тактичним «Посейдон». Всередині там 5 робочих місць. Місце для командира, оператора, пілота, артилеріста і розвідника. У них у всіх 5 екранів. Вони всі, кожен бачить те, що їм потрібно. І той «Посейдон», який ми передали в 45-му, ми залюбки допрацюємо з точки зору передачі комплексу управління. А другий у нас іде в 79-ту бригаду десантну, іде під «Флай-Ай». «Флай-Ай» ми отримаємо, але нема комплексу управління. Вони так добре себе зарекомендували, що попросили, щоб ми обладнали і це. Є ключі тут. Оце два брати отримують, вони служать в одній 45-й бригаді і отримують два автомобілі для того, щоб і тут були нерозлучні. Дуже дякую. Лозова Харківська область теж бере. І четверта машина? Франківська область, місто Полтава. Вітаю. Франківську теж вітання. Прошу, сідайте і тоді. Петро, поки ще не сіли. Ага. Командир бригади, вибачаюся, не зміг бути присутній, але передає вам вітання. Такий подарунок, як від артилеристів, плюс пам'ятна табличка нашої бригади. Подяка велика вам. Спасибі. І наше напрацювання. Ця гільза – це від снаряду, який летів в правильному напрямку і зробив те, що він, до чого він був призначений. Комусь радість, якомусь маленький ой. Може великий ой. Я думаю, великий. Дай Боже. Слава Україні! Героям слава! Закриваємо небо. Німеччина передала нову партію військової допомоги Україні. Він містить ще 2 пускові установки системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Про це йдеться на сайті німецького уряду. Крім того, Україна отримала понад 4 тисячі димових снарядів. 10 радарів наземного спостереження. З Німеччини також приїдуть тягачі, напівпричепи та вантажівки.